Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні, як я обіцяв, ми зробимо огляд на гітару Jackson GS-32, або як я її називаю, Jackson. В минулому відео ми розбирали, що з нею так чи не так, в плані, чому ця гітара приїхала до мене і що я буду з нею робити. Тож, ось фрагмент відео. Тож, нашою задачею буде правильно проклеїти ці проблемні лади, запресувати їх, не забити, саме запресувати. Далі, окантовочка. Ми можемо побачити, що в нас її тут вже не вистачає. А це значить, що правильно, в нас був тонкий шар лаку, це по-перше. По-друге, вона була погано приклеєна. Нам потрібно буде її відновити, добре, що вона просто біла. І тепер я пропоную вам залюбки подивитися те, що я з нею робив. Я виправив лади, тобто я їх запресував, заклеїв, відшліфував, відполірував, закатав, все тіп-топ. А також я відновив не вистачаючий шмат окантовки. А тепер безпосередньо до огляду на цей інструмент. Але спочатку не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, в мене є свій телеграм-канал, в якому я викладаю деякі речі, які не виходять на YouTube. Тож, пропоную вам доєднатися до моєї спільноти. І не забудьте написати коментар, чи полюбляєте ви взагалі гітари фірми Jackson. А ми починаємо. Ми починаємо наш огляд на цей дуже цікавий інструмент, в якому сенсі він цікавий, ви почуєте в процесі цього відео, тому що я трішки змінив свою думку на рахунок цих гітар. І не від того, що ця гітара мені чи сподобала, чи я пограв на ній, ні, просто я її зробив так, як мав зробити з заводу, що цілком має бути на всіх інструментах. Тож, по порядку, почнемо з голови грифу. Голова грифу в нас стандартна джексоновська. Комусь подобається ця клюшка, комусь не подобається. Особисто мені не до вподоби такі форми голови грифу. Мені подобається щось на кшталт, як робить гітари Sur, як я зробив свій хедсток. Тобто більш витончений, не такий агресивний і не має ось... І не має ось такого веєру струн. Я пояснюю постійно в своїх відео, чому ось таке розміщення кілків та струн не є добрим.
Але тут є топ-лок, і він виправляє майже всю ситуацію, тому акцентувати на цьому увагу я особливо не буду. Я скажу, що топ-лок тут непоганий, на диво. Це не означає, що на всіх GS32 чи на всіх Жексонах буде стояти із нормального матеріалу топ-лок, просто тут пощастило на цій моделі. Далі, струн у нас 6, як я вже сказав, 6 в ряд. Голова грифу у нас без воліту. Це не один шматок дерева, тут вона вклеєна під кутом, і тут дякую за це, тому що вона буде більш моцна, ніж просто звичайна голова, яка би йшла, ну, без такої переклейки під кутом. Саме така переклейка під кутом врятувала цей кортець від відламу башки, який лежить на столі. Так от, гриф у нас кленовий, непоганий, до речі, волокна йдуть майже прямо, сучків тут не видно. Дерево на себе повела більш-менш добряче під час просто експлуатації цього інструменту. Під час інсталювання струн анкер майже крутити не довелось. Анкер тут двосторонньої дії, за що також фірмі велике дякую. Накладинка тут клен, і ось з накладинкою є питання. Які саме питання? По-перше, в неї дуже тонкий шар лаку, і це можна побачити за рахунок ось цих подряпин до дерева. Тобто на заводі хлопаки трішечки схалтурили і не поклали достатньої кількості шарів лаку, або недостатньо його висушили, тому що він не моцний. Хоча це не можна назвати великою проблемою, тому що є люди, які люблять реліки. Релік — це коли ми гітару просто обгризаємо, обдираємо як тільки можна. Я таке не полюбляю, але сам факт, такі люди є. Далі. Що ще з питань накладинки? Ми бачимо, що на ній є інкрустація в вигляді акулячих зубів чи акулячих плавників. Вона виглядає дуже файно. Мені не зрозуміло, чому ще не зробити один на 24-му ладу, але це питання вже риторичне. В нас накладинка гарна, гарна інкрустація, хоч і зроблена дуже погано, неякісно. Про це я говорив також в минулому відео. Хто хоче, подивиться, я не буду на цьому зайвий раз прям розбирати, що не так. Щодо біндингу, біндинг в нас тут файний, хоч і відвалився з часом, я тут відновив в цій частині гітари біндинг. І з часом він повторить колір той, який був оригінальний, ну, тому що пластик в нас жовтіє, цього нікуди не подітися. Так, це стосовно грифу. Загалом гітара в нас має Мудзуру 25,5 дюймів на 24 лади. Загалом просто стандарт для всіх суперстратів, яким є цей Jackson Dinky. Далі поговоримо безпосередньо про корпус. Корпус тут цікаво, тому що різні сайти, різні моделі випускали, ну, гітари з різним матеріалом самої деки. Хтось пише, що це липа, хтось пише, що це тополя. В деяких випадках навіть хтось пише, що там вільха, але тут вільхи навіть близько немає за цю ціну та також, в принципі, за цю вагу та текстуру дерева, яку ми бачили у кармані грифу. Я схильний до того, що це тополя, тому що вона така більш-менш пориста і вона м'яка. Тому, ну, гітара легенька, але некдайвінг тут мав би бути, якби в нас не був важкий Floyd Rose інстальований сюди, тому цілком збалансований інструмент. Добряче. В нас є гарні скоси на корпусі, що ось тут під руки, що ось тут як арктопчик зроблений. Загалом дуже гарно, мені подобається. З задньої частини корпусу також в нас є бляшанка, що це Jackson, її серійний номер, що вона виготовлена в Китаї. Вона зроблена в ось такому гарному скосі, хоча мені не зрозуміло, якщо ви паритесь, вже зробили скоса, чому не зробити скошену п'ятку? Ну, було б зручно грати, більш зручно, але, ну, тут є скос під ребра, відсік під пружини, пружини у нас тут достатньо з самого початку, вони нормально регулюються, все добре, тут ніяких питань немає. Інсталювані в нас два хамбакери Jackson High Output, наскільки вони High Output, ми зараз з вами і почуємо. Також у нас є ручка гучності, ручка тона і трипозиційний перемикач. Тож, давайте послухаємо загалом, що цей інструмент може із себе видати.
свої думки стосовно звуку цієї гітари ви напишете мені в коментарях. В мене своя думка склалась, але стосовно звуку я нічого не буду казати на рахунок того, що весь звук гітари ви можете виправити предеквалізацією, сатурацією, компресингом, просто більш файною емуляцією чи підбором звуку. Тут загалом в наш час немає будь-якої аксіоми в тому лише, що якщо датчики сильно фоняться, ви вже ніяк не виправите. Ця гітара, на мій погляд, є непоганим інструментом для початку, якби із самого початку не було проблем із ладами і грифом, тому що гриф є самою головною частиною в бюджетних гітарах, загалом в усіх. Поясню чому. Якщо вам незручно грати на цій гітарі, якщо у вас вона звенить, якщо у вас торці ладів ріжуть струну, якщо у вас торці ладів ріжуть пальці, якщо, бачите, багато якщо пов'язаних із грифом, якщо ви не можете навіть банальну висоту струн налаштувати, вам буде незручно музикувати. Це відіб'є просто все бажання. Тому, як гітара для новачка, це річ не варта для покупки. Якщо вам просто цікава така гітара в колекцію, і ви вже людина, яка вміє налаштовувати інструменти, підганяти, щось виправляти, загалом має бути, тому що в нас тут неплоха платформа для аптейдів. Тобто інсталювати новий флойд, нормальні звукознімачі, і цілком доволі такий цікавий інструмент виходить. У нас є файний біндинг, в нас є непоганий дизайн, тому що виглядає вона реально як грати метал якийсь, просто те, що треба. І вона не коштує всіх грошей світу. Ну, собі я би таку не взяв. Я не полюбляю ні Джексони, я не полюбляю цю форму голови грифу, цей профіль грифу мені не подобається. В цьому просто моє бачення гітар. Я не претендую на аксіому, всі можуть написати, що там ти на нормальних Джексонах не грав, ось тільки такі тримав. Ну, я тримав інші інструменти, Гібсони, Фендери, в мене є Дін преміальний, тому я рахую, що ці аргументи незмістовні. Що ж, друзі, це була вся моя думка на рахунок цієї гітари. Якщо ви хочете почути більше по типу, яку гітару я би порадив новачку, я би порадив те, що вам зручно лягає в руку, незалежно від моделі. Тому що будь-які цікаві екземпляри, чи невдалі, є просто у кожної фірми, у кожного сегменту. Беріть те, що подобається вам, що гарно лягає в руку. Якщо вам подобається цей Джексон, беріть. Особисто я собі не взяв би такого інструменту, я про це вже сказав. Він виглядає дивовижно. Ну, зробимо невеличке заключення. Він виглядає дивовижно, в нього цікава інкрустація, хоч і неохайно зроблена. В нього є окантовочки гарні, є Floyd Rose, який я не радив би використовувати. Про Floyd Rose я також весь час кажу, я не буду зайвий раз акцентувати увагу. Якщо вам цікаво, просто подивіться минулі відео з мого каналу і все зрозумієте. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, тому що мені дуже важлива ваша думка на рахунок цієї гітари.